Hello, darling. Darlings, can you keep a secret? Darlings, are you ready to join my pillow talk party? Darlings, are you ready to discover my Hollywood beauty tricks? Друзі, всім привіт! І знову я, невгамовна Монро, вітаю вас на одноіменному каналі. І сьогодні у нас тест косметики Charlotte Tilbury. Ще раз, hello, darling! Так, дивіться, я все склала, віджала на час у графіні, те, що я їй подарувала під час останнього розпакування подарунків від Sugar Daddy from America. От, і, як з'ясувалося, в мене є всі продукти від бренду Charlotte Tilbury для того, щоб зробити повноцінний мейкап. Я в описі до цього відео залишу, хоча я думаю, ви всі вже і подивилися і новорічну розпаковку, і от останню розпаковку, де саме була вся ця косметика. Ну, сьогодні не буде якоїсь першої реакції, тому що вона вже була, але етеро був дуже чуттєвий, дуже такий справжній. Ну, тут все майже по-справжньому. Хоча це онлайн. І ввечері, штучне світло, ми були схвильовані. І так, знаєте, швиденько подивилися, вам показали. Тому, ну, майже сьогодні second reaction, але майже перша реакція. Що ще хотіла сказати? А! В мене з новорічного адвент-календаря залишився крем. Travel-версія Charlotte Tilbury. Я їм користуюся. Це Magic Cream, бестселер. Що вам сказати? Ну, це розкіш. Теж розкіш. Умовно, бренд Charlotte Tilbury асоціюється здебільшого з декоративною косметикою, але є ще доглядова, і вона теж заслуговує уваги. Коротше, план такий. Зараз я наношу крем, розповідаю вам про історію створення іменного бренду Charlotte Tilbury. Інформацію я взяла з інтернету, а також з відео б'юті-блогерки української «Рі про мейкап». До речі, це було перше відео на її каналі, саме про історію бренду Charlotte Tilbury. Рекомендую підписатися на Рі, вона прекрасна, чудова, і сьогодні в неї день народження! Happy birthday! Рі, я тебе вітаю. Зважаючи на те, що ти побачиш це привітання трішки пізніше, але для привітань немає оцього часового проміжку. Я бажаю тобі жити своє життя, насолоджуватися, творити і надихати багатьох. Так, наношу крем, друзі. Чекайте. Єдине що, доглядові продукти мають аромат. Мені подобається, такий приємно квітково-пудровий, але все ж таки, я знаю, багато хто не префер. Боже, що відбувається? Це просто курс англійської з Монро. Не префер оці от ароматичні ноти саме в доглядовій косметиці. Тут же це все на любителя. Хто там? Хто там? Хто там? Іди на ручки, іди на ручки, іди привітайся, чекуся. Іди привітайся, нам треба лайки. Бу-бум! Що співаємо? Я вам розповідала, коли я перший і поки що останній раз була в Лондоні. Я не наважилася зайти в бутік Charlotte Tilbury в центрі. Вони схожі такі на будуар, навіть з фасаду. Золото, ця от пудра, винний колір, ну, от корпоративні кольори бренду. Я бачила фото. Не знаю, зіссало. Ну, вже тоді це був 18-й рік, да, 18-й чи 19-й. Я знала, що є такий бренд, люкс. Ну, знала, як виглядає Charlotte Tilbury. Але мені здавалося, ну, це якийсь космос. Моя оця, знаєте, ніщебродська душа не дозволила мені зайти, просто зайти. За кордоном я, звичайно, дуже легко заходила в люксові бутіки. Ну, якось не відчувала сорому. А от Charlotte не зайшла.
Я могла собі дозволити купити помаду там, ну щось. Навіть тревел, але от, ну, знаєте, якось от засала. І про Шарлоту я згадала в 22-му році. Графіня мене спитала, коли вона була в Дубаї. Чи б це був 23-й? 23-му вона була в Дубаї. 23-му, минулому. А що це за бренд Шарлот Тілбері? От коли графіня цікавиться, все. Це я вважаю, знаєте, а в джинси облачились всі. А, ну, я їй пояснила, що Шарлот Тілбері – це люкс серед люксу. Це glamour, glory and gold. Ну, розповідає трішечки про Шарлотту, як вона виглядає, як свій бренд позиціонує. І от перед прямим етером, в якому ми з графінію розпаковували адвент від Шарлотти, я занурилася в життя цієї шикарної, stunning, що там ще, amazing woman. Б'ютіфул, ну якось просто по відношенню до Шарлотти і того світу, який вона створює. А, і зрозуміла, що ну, в 40 років життя тільки починається. А, в 15-му році вона зареєструвала косметику, до того в неї вже був ну, великий досвід роботи візажисткою. Вона співпрацювала з різними косметичними брендами, зокрема вона була соавторкою запуску лінійки саме декоративної косметики Tom Ford. І дещо от в них є спільне. Ну, відчувається, що досвід був набутий, і цей досвід вона трансформувала в свій авторський бренд. І запуск був дуже вдалим в Great Britain, також в Європі. А далі бренд Charlotte Tilbury стали партнером оцих от щорічних показів ангельських шоу Victoria's Secret. До того моменту, як Victoria's Secret ну, на деякий час припинили створювати оці ці нереальні шоу з крилами, а супермоделями. Ну, часи інші. А, і зараз Victoria's Secret ну, намагається балансувати, знаєте, на рівні там, білизни для нереальних жінок. От, і ну, бренду, який випускає там, білизну, одежу для реальних людей. Бренд з самого початку позиціонував себе як, знаєте, доторкнися до зірки. Тобто, користуючи косметику, там, доглядові якісь продукти, ти доторкаєшся до там, сінема, Голлівуду, червоні доріжки. Сама Шарлотта активно промотує свої продукти, вона знімається в рекламах. Ну, на Ютубі зараз здебільшого там якісь її рекламні кампанії, або ж там інтерв'ю, от бачили з Вікторією Бекхем, потім в промокампанії знімається Кейт Мосс, але це все ж, знову ж таки, через призму блиску, шику, гламуру. І для мене в цьому є певна магія. Це є певна магія, що за допомогою косметики ти створюєш ну, якийсь нереальний світ, де всі красиві, успішні, щасливі, нафарбовані, безтурботні. Ну. Ну, певна така утопія. На сьогоднішній день компанія Charlotte Tilbury оцінюється в більше ніж мільярд доларів. Це дохуя. А, так і сьогодні, давайте починати. До речі, потім я з Рафінію планую заїхати в найдорожчий продуктовий алкогольний магаз Goodwine. Мені подарували ще на Новий рік ваучер на 5 тисяч гривень. От подивимося, що можна купити на 5 тисяч гривень в Goodwine. Зараз нафарбуюся Шарлоттою, набрізгаюсь ружбекера, одягну свої фамільні Тіфані і підемо купувати пекінську капусту. Вона зараз дешева. Так, починаємо, друзі. Тоналки Charlotte Tilbury. У мене дві.
А, одна. Оце от Hollywood Flowers фільтр у відтінку трічка. Fair. А друга це Airbrush Flowers Foundation. Stays in day and night. Ще вночі тримається. Дивіться. У відтінку 4. Warm. Warm. Крапка. Дивіться, в мене є половина обличчя. Одна і друга. Сюди ми наквецаємо оцей от Голлівуд, голібаби. А сюди оцей от Airbrush. Я так розумію, Airbrush більш стійкий. Голлівуд, голібаби. For a superstar youth glow. Ну все через призму цього Голлівуду, суперстар. От сказати, американська мрія, я ж кажу, як тільки бренд почав активно завойовувати американський ринок, все склалося. Американці люблять такі от якісні англійські, та ж Адель, Дуа Ліпа, англійське кіно, для них це ніша, ніша. От, ну і от косметика Шарлотт Тілбері, не виключення. Ну, навряд чи в Англії, ну, до речі, в Англії фарбуються. Ну, і в Америці теж не фарбуються. Але, ні, ну, це ж, друзі, знову ж таки, це про фетіш. Ти з косметички дістаєш Шарлотту. І одразу плюс $50 к прайсу. Угу, к прайсу. Де ти дістаєш косметику? Катя, іди сюди. Так, поїхали, дістаю, друзі. Це Голлівуд голі баби. Ну, тон такий темненький. Що у нас тут? Тут пензлик. Ой, не пензлик, а ця от, як його? Боже, як це називається? Як це маст, як це називається? Аплікатор, от. Ви ще не бачили моє дзеркало? Тидиш! Як Джефрі Стар вітається. Hi everyone, what's up? Якось так. Поїхали. Ой, темненький. Ой, темнесенький. Ого. Це прям під засмагу. Так і він сяє. Фініш сяючий. Да. Дайте сережку сніму. Ну, чекайте. Але дуже зручно наносити. Ну, тонує середньо. Прям, знаєте, ну, дуже середньо. Друзі, фініш меднявий. Бачите, такий от креми висяє. Але колір трічка, фейр. Ну, темнувати. Треба буде консилер наносити або ж міксувати. Дивіться. Це така прям засмага. Наче я валялася в Монако. До речі, в Монако на лазурці вже в квітні можна засмагати. Угу. Та навіть і в березні вже. Ну, або ж в Італії. В Портофіно. Хто там зараз? За кордоном. О, нам все одно. Засмагайте. Ми за вас майже раді. Ну, кажу, зараз це модно. Наче ти вийшла тільки що з душа. Оце все золото кінічно. А, багата жіночка. От, це косметика. Хештег багата жіночка. Не пам'ятаю, коли я його вигадала, запровадила. До війни, ну, до початку повномасштабної чи після. Так легко кажу про війну. Ну, а що? От реально, багата жіночка. Для мене це особлення. От багата жіночка. Поїхали. Тут же, до речі, нещодавно дивилася б'юті-блогерку українську. І вона сказала, що кількість тонального на обличчя повинна дорівнювати от приську однієї помпи. Тобто, дивіться.
І от, ну, це замало. Це мені тільки на лоба. Ну окей, от, повноцінно, я так брізнула, ну окей, дві. Дві, і оцього повинно бути достатньо. Ну, щоб ви не виглядали, як маска смерті. Я буду наносити пальцем. Текстура не така густа, от як в тональних стійких, знаєте, прям є така сметана густа. Це ні, це сметанка 10% жирності. Наносимо. О, цей тон мені ідеально підходить. І матує як, блядь. Ну, різниця дуже помітна, друзі. Дивіться. Дуже світлий. От буду їх мішати. Це четвірочка. Угу. Зараз, може, він окислиться і трішечки потемніє. О, так, друзі. А цього крему було достатньо саме з однієї помпи. Дивіться, скільки залишилося. Ну, от реально шикарно тушується, розтягується, подивіться. Я зараз повністю все обличчя нафарбую цим от airbrush, тому що, ну, Голівуд, голі баби занадто темний, і мені не подобається цей фініш. Ну, подивіться. Його можна буде наносити от як коректор, можливо, або ж буду мішати. Або ж продам. Хоча, ну, от він занадто темний. І немає такої метуючої дії. Все ж таки, отут от почервоніння видно. Ну, якщо ви молодесенька, ну, або ж у вас перфектна шкіра, до речі. Ну, склонок сухості, я думаю, цей от Голівуд вам підійде. Або ж, знову ж таки, кажу точково, кудись його наносити. Ну, пограюся, ще пограюся. Цей однозначно бімба. Угу. А, дивіться, я міксанула. І шикарно все виглядає. І тон став трішечки темніше. Все добре, тобто нема таких от жахливих кольорових переходів. Угу. Одебрямс, адебрямс. Це точно, day and night. Ну, його капелюшку треба, от реально одну помпу і розтягнути на все обличчя і на шию. Подобається, подобається. Якось я не налаштована засрати Шарлотту Тілбері. У мене симпатія, коли в мене симпатія, ви знаєте, я дуже-дуже суб'єктивна. Так, поїхали далі. У нас є дві палетки. Саме з контурінгу, одна Glow Gasm Face Palette. Ще, до речі, Charlotte Tilbury трішечки сексуально озабочена. Ну, ви зрозуміли, тому що ці CPLL толки, Glow Gasm. Ну, все має такий сексі підтон. І мені це теж подобається. Я казала, косметика. От, знаєте, якщо ви не колекціонуєте, якщо ви там не б'юті-блогерка, не візажистка, ну, не профі з косметикою, повинна бути сексі. Ну, коли ти доросла вже. Я розумію, що є там дівчатка, глембі, але, ну. От дістала. Знову ж таки, де дістала? Де ми дістаємо косметику? В ресторації. Хоча це у правилах етикету вважається, ну, некультурно. В публічному місці там малюватися, діставати там косметику. От. Але все одно. В чоловічому туалеті дістала? Біля пісуарів. Так, дивіться. Це реальна Glow Gasm. Face Palette. Тут і хайлайтер, мультиглоу, бронз і поп блаш. Це я прочитала. Позаду є назви. Блять, чекайте. А, все. Тідін. А дзеркало ж. Ну, от вся пика видна. І подивіться.
Зірочка. І зірочка є, є, є. Отут, зараз покажу, десь я бачила цю зірочку на коробці. І вона все хамільйон, хамільйон. Так, а друга палетка – це бестселер, бестселер бренду. Я вже її тестила, коли ми з моєю подругою Женєю робили новорічний мейкап. Вона принесла свою косметику, і там була оця от палетка, оцей от дабл. Це теж бестселер бренду. А я казала про це, подивіться. Скульптор і хайлайтер. І теж тут десь я бачила зірочку. Так, на дзеркальце дивіться. Ой. Слухайте, тут немає плівочки? Чи треба... Ні, немає, мені здається, є. А плівочка тут є? Ні, немає. Так, цю палетку я вже тестила, друзі. Тому не буде цікаво. Ну, вона у всіх є. Реально універсальна, шикарний колір скульптору і такий м'який, делікатний хайлайтер. Боже, подивіться, як це воно сяє. І там, бачите, віник. А, котячі горщики. Ну, реальність. Окей, я трішки нанесу. Буквально, щоб показати, як це працює. От правильний відтінок створює натуральну тінь. Він такий прохолодний з пудровим підтоном рожевим. Бачите? І такий же м'якуська хайлайтер. Дивіться. Це на кожен день ідеально. От, все. Доглянута шкіра, підсвічена, немає оцього сального ефекту, або ж, як я кажу, північного сяйва. Все. Тому, якщо вам треба на кожен день, саме для контурінгу, для підсвічення, обирайте оцей дует, називається Filmstar Bronze and Gold. Друзі, я не називаю ціни на продукти. По-перше, тому що мені це все подарували. А по-друге, ну, ціни скрізь однакові. Шарлотта не може бути дешевою. Хоча є розпродажі на сайті, я бачила. І там можна купити щось в дуеті, в наборі. Це зазвичай дешевше. Давайте краще затестимо оцю палеточку. Оргазмічик наш. І почнемо, я думаю, ось цього бронзера. З бронзера. Але обережно. Мені здається, дуже пігментована історія. Не плутайте. Скульптор і бронзер. І щелепу. Я прям бронзером це роблю. Хочу краще скульптором. Дивіться. Ой, ну делікатний, делікатний, дуже, дуже делікатний. Приємний колір, приємний. І тут два відтінка хайлайтера. Один шампань, другий персик. Шампасічка. Ой, жирнючий, смалець, смалець. Давай тут на перенісся. А ні. Дивіться, от наношу, не такий вже і смалець. Угу. Теж лайтовий, теж лайтовий. Так, а от наш персичок. О, красивий. От персик хочеться на скулову кісточку. Давайте персичок. Теж делікатний. Угу. От бачите? Ну, це вам не Fenty Beauty. Ну і наостанок оцей от хамільйон. Такий рожево-золотий. Боже, ну просто маяк. От реально маяк. Ну подивіться, як все сяє. Спочатку пальцем. Давайте мізинчиком. Угу. Це теж glow, glow. Воно все glow. Але в мене ще є рум'яно. Рум'яна, бестселер
в кольорі Pillow Talk. Я зрозуміла, що Pillow Talk – це розмови після перебушок, так? Смачних таких. От коли вже наїбалися, ви лежите, і у вас Pillow Talk. Це ж воно? Ну, мабуть. Ну, або ж до. Ну, хто то спілкується до смачних перебушок? Ну, спілкуються. Домовляються про щось. А, це пудра. А де рум'яна? Ага, от рум'яна. У відцінку Pillow Talk, помади, тіні, що ще, олівчики, все Pillow Talk. От на цьому кольорі, ну, на відцінках Pillow Talk, Шарлотта просто озолотилася. От реально зробили статки. Так виглядають класичні рум'яна. Знову ж таки, ми бачимо оце от, оцю зірочку. Да, зірочку, так. І можна, я думаю, міксувати, а можна окремо брати. Давайте спробуємо. Чекайте. Спочатку пальчиком. О, Боже, сатін просто, шовк. І посередині таке делікатне сяйво. Давайте спробуємо. Я мішаю. Зараз не модно вже робити оці от мерзенькі посмішки. От сюди всі наносять дівочки, мальчики. Зрозуміли? От сюди. Тобто на яблочко от сюди. Це вже 2022. А зараз нагадую, лютий 2024. Дивіться, змішую і... Теж Universation, дуже делікатний колір, тобто, ну, чогось занадто ви не зробите. Не зробите, все шикарно тушується, ну, реально, багато жіночка, все. Давайте ще, як ми любимо, спинку носа. Типу, ти трішечки засмагла. Все подобається. І от на цей Pillow Talk зараз єбанем оцю от резинку з золотом. Давайте. Воно мечиться перфектно. Де моя червона доріжка? Де моя сукня муглєр? Так, пудра. Давайте це все запудримо. Ну, це більше компактна в сумочку. Airbrush Flawless Finish. Complexion Perfecting Micro Powder. У нас ангельські крильця. Добре, що не куряче. Добре, що я поїла. Так, пудра. Як величезна монетка золота. Так? Угу. Скільки грамів? 8. Другий відцінок медіум. Треба пензлик. Тут немає пуховки або ж спонжа. Все ж таки треба пензлик. І знову ця зірочка. Шлот Тілбері. Ну, я беру отакий от дворівневий пензлик і ми це все припудрюємо. Хоча цей airbrush можна не пудрити. Це реально носити в сумочці. Сумочці? Знову ж таки дістала біля чоловічих пісуарів. Готово. Друзі, далі, що у нас далі? Що у нас далі? А далі палетка тіней. Beautyverse. Palette, beautiful filter for your eyes. До речі, а чому пишуть англійською і французькою? От мені цікаво. Made in Italy. А я на етері казала, що косметика зроблена в Англії. Ну, я так розумію, щось робиться в Англії, що я бачила Made in England. Щось в Італії, хтось написав, що начебто туш робиться в Польщі.
Ні. Туш зроблена в Джорманні. В Європі, друзі. Все робиться в Європі, тому і ціна така. Так. Чікс. Назви всіх відцінків. І упаковка. Absolutely stunning. Ну, не роз'їбиш. Давайте вам відкрию. Дивіться. І знову віник. І матові відцінки, і шимерні. Шимерні треба тестити при штучному освітленні. Це роз'їбишен. Просто от. Блядь, Шарлотта. Закінчуємо. Друзі! Як це називається? Я пишу скаргу. В мене є номер партії. Це все було куплено в Америці на офіційному сайті. І такий пазерняк. Я тут нахвалюю. А ріфіли випадають? Це як називається? Повністю згодна, Катя. Треба випити води. Заспокоїтися. Настрій зіпсувався. Ой, і на сонці є плями. З поверненням на канал Невгамовна Монро я заспокоїлася, прийняла гідазіпам. І давайте швиденько за тестом. Я боюся її накланяти, слухайте. Зараз попадають всі ріфіли. Так, кольори. Читаю назву. Зараз, чекайте. А, отак. А, ні, отак. Virtual Taupe. Supernova Suite. Space Chocolate. Оце рожевий Cosmic Pink. Cyber Silver, Beauty Verse, красивий колір дуже, Plain Pink, Digital Lilac і Golden Galaxy. Угу. Блядь, ну я боюся, слухайте, тут трусити її. Ладно, давайте пальцями. Спочатку ці от темні. Ой, які м'ягузькі. Ну все як ми любимо. Ага. Далі оце от пінк. Це все матові. Ага. Сріблястий. Цей тауп. Потім такий темний пінк. Блядь, треба приклеїти. Далі, боже, що це? Бузочок. І таке темне золото. Ні, ну друзі, розкіш, розкіш. Все розкіш. Мені дуже подобаються оці два. Дуже. Оце такий сріблястий і тауп. Угу. Ой, страшно зараз брати. Ну, не фарбуємо, да? Давайте швиденечко щось красиве. Так, на... як це називається? На складку рухомої повіки нанесемо трояндочку. Замість бази я вже нанесла тоналку. Ох, пігментовані, шикарно тусуються. Ну все. Найвищої якості. Але щось з... як це з... скріпленням ріфілів не склалося. Ага, бачите? Чудово, подобається. Далі. О, давайте смішаємо це от, ну, кава, кольори кави і шоколадка. І витягнемо.
витягнемо кутик до скроні. Прекрасно тушується. Зробила все набагато швидше. Бачите? От прям тушую на скроню. Тіні не осипаються. Дивно було б, якщо вони осипалися. Ріфіли висипаються. Це подобається, подобається. І давайте нанесемо блістяшки. Все ж таки дивлюся от на цей от бузковий, як він буде виглядати. Бузковий прекрасно, прекрасно. Так. Нічого особливого не роблю, тому що вже немає часу, в принципі, бажання. Тіні на кожен день, на кожен вечір, прекрасна палетка. Єдине, що, можливо, вам буде забагато. 5 рефілів з шимером. Але, це Шарлота. Оце дивилася, скільки, блядь. Його треба приклеїти. У мене є суперклей. Я дивилася, скільки коштує ця палетка. 5000 гривень. Дохуя. На якомусь сайті українському, який продає оригінал Charlotte Tilbury. І такий пасаж. Ладно, друзі, олівчик. Олівчик, олівчик. Не показала вам, але вже нікуди буду не носити. Це рідкі продукти, теж бестселери. Перше це, рідкі хрум'ян. Теж у відтінку Pillow Talk. Банди називаються ці продукти. В мене тревел-версія. Класнючі. Класнючі, шикарно тусуються. І тут є механізм для того, щоб не витікав продукт. Дивіться. Реально класно. Ти його швидинечко або пензлем, або б'юті-блендером тушуєш, і рідкі румяна, навіть не треба ні контурінг, ні там якийсь бронзер. Дуже зручно. І приємно пахне. І потім так закрутили, і продукт не витікає. Чекайте. Ага. Да. А це рідкий хайлайтер, теж класнючий. Теж класнючий. Якщо ви полюбляєте такі рідкі продукти, ідеально. І теж малютка, повернули, витікає, не витікає. Зручно дуже. Далі, в мене є олівчик. Олівчик коричневий. Він для брів, але я використовую його для очей. Дивіться, як я малюю. Слизову, верхня повіка, і от я так промальовую. І вивожу в кутик внутрішній. Тінь. Чудово. Друзі, туш. Туш 24 години Lift Effect Pillow Talk. Лінійка Pillow Talk Push Up Lashes. Щось обіцяють неймовірне. 24 години ліфт ефект 93%, 96%. Це все такі маркетингові прийомчики. А Super Black. Тут 10 мл. Ще є версії на 5 мл. Мені здається, вони більш зручні. Умовно, туш треба міняти кожні 3-5 місяців. Не більше півроку, якщо ви активно користуєтеся. О, яка приємна. Дуже. Дивіться. Ага, щіточка плоска. Бачите, така приплюснута.
І зараз наквицаємо. О, зручно спочатку промалювати зверху, а потім вже підкручувати. А де 96% elimination? Чекайте. Я думала, два рази мазну і віяло. Ну, поки що нічого особливого. Ну, розділя класно. Зручна сіточка, але... Але, може, я щось неправильно роблю? Тю. Нормально. Ні, ну є, є ефект, підкручує класно, але не вау. От прям, знаєте, що вау. Ну! От я зараз скористуюся джвінші. Це неймовірна туш. От нафарбую друге око, щоб ви розуміли різницю. Що таке об'єм справжній? Два рази мазнула. І вже готова, дивіться. Ну, в принципі, що то... А, ні, бачите, тут все ж таки більше такого об'єму. Так чи ні? Чи мені здається? Ні. О, дивіться. Тинь! У нас десь був олівчик для брів. Олівчик для брів, ти де? А де олівчик для брів? Нормально? А, є. Хотіла вже. Бро чіт мікропенсил у відтінку soft brown. Вау, яка краса. З одного боку у нас щіточка. З іншого олівчик. Тінь. Шикарний олівчик, шикарний. І колір те, що треба. Дивіться. Угу. Можна ще потім пройтися гелем. Теж кольоровим, щоб зафіксувати. І профарбувати більше волоски. Але і цього достатньо. Друзі, ну це old money. От я вам кажу. Макіяж old money. Яких нас ніколи не було. І вже не буде. Так, ротяка. В мене є олівчик. Але, ну, от він рудий. На жаль, це було в адвент-календарі. Відтінок, зараз скажу, який. Hot Gossip. Hot Gossip. Ну, от реально він, ну, в руди йде. І є блиск. Теж блиск. Рідка помада у відтінку No Shame. Якось так. От теж. Руда така осінь. Вони мечаться з олівчиком. Але у нас є помада. У нас є шикарна помада. Pillow Talk. Матова. Яку ми зараз нанесемо. Я хоч правильно тримаю? Так. Made Foundation. Чекайте, я ж її відкривала вже. Ді-дінь. А що нема? Штампу? Тю! Ну от воно все... в одній такій кольоровій гаммі. Ну, типу, Pillow Talk підходить всім. Не знаю. Можливо, всім світлошкірим, всім там європейській расі. Поїхали. Аромат морозива. Пломбір. Боже, який приємний. Ну і колір така ж. На кожен день, дивіться.
така кремова текстура. Угу. І так, пальчиком ефект омбре. Навіть цей конфуз рефілом не зіпсував враження. Друзі, як вам? Що скажете? Пишіть в коментарях. А зараз... А ми що, друзі, ще раз всім дуже дякую, що провели зі мною час. Сподіваюсь, вам сподобалось і це відео було корисним. Не тільки стосовно косметики Charlotte Tilbury, а ще і того вайбу, який я намагалася передати. Тому що тут не про косметику, тут про захоплення життям. Життям, яке складається з різних фрагментів. Різної цінової категорії, різної направленості, різної значимості. Головне – жити життя. Жити життя, знаєте, в куражі, зі смаком. І макіяж – це ж про настрій. Я не втомлююся повторювати. Якщо ви подобаєтесь собі в дзеркалі, неважливо в макіяжі, без, то ви більш продуктивні. Угу. Продуктивні на користь собі, світу, суспільству, громаді, комусь іншому. А, аромат! Чекайте! Це англійський бренд Berkeley. Так, стоп. Berkeley Square. Black Assis. Це подарунок від психологині Олени Шпундри. Вона зараз в Англії проживає. Це не в Goodwine. Окей. Хто знає, куди я зараз піду? Все, люблю. Чекайте, сердечка, да? Сердечка так чи як? Сьогодні в мене так. І ще лайк. Да, лайк, підписка, коментар. Ми наближаємо срібну кнопку. Уявіть, яке буде грандіозне паті. Угу.